Вітаю на календарі 22 грудня. Традиційно ці порі випуск новин готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні мої колеги підготували для вас інформацію про наступні події. Медична реформа, що змінилося у галузі здоров'я. Свято наближається, передноворічна атмосфера. Подарувати тепло та радість, візит до дитячого будинку. Новий транспорт, довгоочікуваний подарунок. Стати кращим, змагання із футзалу. У відповідь на агресію Російської Федерації у Чорному морі біля Керченської протоки Держдеп США виділить 10 мільйонів доларів на нарощування військово-морських сил України. Про це сказано в повідомленні на сайті Держдепу США. Сполучені Штати Америки закликають Росію негайно повернути Україні захоплені судна і полонених українських моряків, тримати Керченську протоку і Азовське море відкритими для транзиту в українські порти із них, а також поважати суверенітет і територіальну цілісність України в її міжнародно визнаних кордонах, включаючи її територіальні води, йдеться в повідомленні. Українська сторона тристоронньої контактної групи запропонує російській стороні провести обмін заручниками та політв'язнями 5 січня. Для цього Україна скликає відеоконференцію гуманітарної підгрупи 27 грудня. Відповідні листи вже надіслали в ОБСЄ. Як зазначила представниця України в гуманітарній підгрупі ТКС Ірина Геращенко, Україна пропонує обмін за формулою 22-22 затриманих і засуджених в Україні на політв'язнів і 72-19 бойовиків на заручників на окупованих територіях. Геращенко закликала Росію переглянути свою позицію та передати Україні 22 політв'язнів Кремля. 27 грудня також зустрінеться безпекова група, аби домовитися встановити режим припинення вогню. Сполучені Штати Америки підтримували ідею проведення зустрічі в рамках Будапештського меморандуму, однак цю ініціативу відхилила Москва. Про це заявив спеціальний представник Держдепу з питань України Курт Волкер. Вона відмовилася, тому що стала єдиною країною, яка порушила Будапештський меморандум, який був форумом, на якому подібна ситуація мала бути врегульована, сказав він. Дипломат пояснив, що проблема полягає не у питанні формату переговорів, а в тому, що Російська Федерація не має бажання завершувати війну. Про це говорити корисно, тому що ілюструє, що проблемою був не форум, про який ми говоримо, а не бажання Росії закінчити конфлікт і взяти відповідальність за свої дії. І саме на цьому ми повинні фокусуватися, щоб змусити Росію прийти до моменту, коли вона захоче відновити мир і територіальну цілісність України, додав Волкер. Завдяки ефективним державним закупівлям Україна закупить вдвічі більше ліків для дорослих пацієнтів, які лікуються від раку. Більш точний збір потреби в ліках на місцях і аудит поставок та залишків лікарських засобів дозволили міністерству ефективніше розподілити кошти між напрямками бюджетної програми та вдвічі збільшити фінансування програми держзакупівель за напрямком доросла онкологія. Ще на початку 2018 року на дорослу онкологію передбачалося 709 мільйонів гривень, але зараз ми можемо додатково профінансувати програму на 910 мільйонів гривень. Загальна сума закупівель тепер складає понад 1,5 мільярда. Це дозволяє покрити 80% від потреби пацієнтів у препаратах, які наявні в державних закупівлях. У два рази більше пацієнтів отримують дороговартісні препарати для лікування раку безоплатно, розповіли у Міністерстві охорони здоров'я України. З початку року понад 303 тисячі закарпатців отримали медикаменти за програмою «Доступні ліки». Вже майже два роки реалізується ця урядова програма. Її мета – збільшення прихильності хворих до лікування, зменшення ризиків виникнення ускладнень, протікання хвороб, продовження тривалості життя в Україні. Програма передбачає надання за рецептом лікаря в аптеці певних медикаментів безкоштовно або з незначною доплатою хворим на серцево-судинні захворювання, астму та цукровий діабет другого типу. Для Закарпаття на реалізацію програми «Доступні ліки» цього року передбачено 32 мільйони, майже 439 тисяч гривень. Область на 1 грудня вже отримала фінансування у розмірі 29 мільйонів 736 тисяч. І згідно розпорядження голови ОДА розподілила кошти між районами та містами краю. Медична реформа в Україні триває, що за останній період змінилося на Хущині і скільки наразі укладено декларації між лікарями та пацієнтів, знає моя колега Вікторія Василенець. Якісна і доступна медицина для пацієнтів, гідна заробітна плата для лікарів – це те, що передбачає медична реформа в Україні, принаймні такою бачить її уряд. Наразі ж концепція в дії, тривають численні зміни та перетворення, впроваджуються нові правила та умови. Завершили ми всі необхідні перетворення, адже, нагадаю, ми повинні будемо перетворити наш центр первинної медико-санітарної допомоги
із комунального підприємства у некомерційне, комунальне некомерційне підприємство, неприбуткову організацію, власне, провели і поклали багато зусиль і роботи з тим, щоб завершити ці всі процеси. Так, за словами голови райдержадміністрації, з 1 жовтня поточного року стартувала в районі так звана медицина по-новому. Наразі вже є певні результати та досягнення. Ми розпочали роботу по новим правилам, згідно яких кошти безпосередньо у наш центр первинної медико-санітарної допомоги надходять згідно укладеного договору із Національною службою здоров'я, згідно кількості укладених декларацій. Рахунок підписання декларації у нас відбувся хороший скачок. Наразі ми підписали 49 тисяч 300 декларацій. Тобто, рахуючи від нашої попередньої зустрічі, це близько 15 тисяч ми підписали декларацій. На рахунок зарплат, так, справді, у нас вже є лікарі-чемпіони, які набрали максимально можливу кількість декларацій, тобто 1800 на сімейного лікаря. Тобто, в тих амбулаторіях, де є лікарі-лідери, підвищення зарплатні не примусило себе чекати. Якщо говорити конкретно, то станом за жовтень 2018 року заробітну плату у підвищеному розмірі отримали у нас головні лікарі населених пунктів Рокосово та Кошалево, які уклали 1800 і більше декларацій з мешканцями своїх сіл. У листопаді місяці, згідно проведеного аналізу, до тих двох населених пунктів ми додали іще два – це Велятино і Нижнє Селище, де так само лікарі вийшли на позначку 1800 декларацій і більше. І, власне, заробітна плата останніх так само суттєво зросте під 20 тисяч гривень у лікарів і в районі 10 тисяч гривень у медперсоналу. Аутсайдерів серед сімейних лікарів теж вистачає. На Хущині навіть зафіксовано звільнення лікаря, який не заключив жодної угоди. Тому наразі керівництво району та очільник центру закликають медиків активізуватися і діяти згідно до закону. Кожен із тих лікарів, от постійно піднімаємо питання і на нарадах, має розуміти, що це їхні кошти, їхні чесно зароблені кошти. Хуст поки в показниках відстає, тому наразі центром проводиться пропаганда медреформи серед міських лікарів, як це було свого часу на селі. До прикладу, пані Оксана не один десяток років працює в поліклініці і змін поки не відчуває, хоч договори з пацієнтами активно укладає. На її рахунку їх понад тисячі, але платня, каже, поки не змінилася. Пацієнти до нас звертаються, але ще так, змін таких, бачите, які в нас умови, де працюємо. Є в нас маленькі діти приходять, дуже нам треба ремонт зробити. Ну, будемо ми надіятися на все краще, що в нас буде. В кількості 16 штук. Вони будуть розподілені найближчим часом, так як ми очікуємо на встановлення програмного забезпечення для роботи на цих комп'ютерах. Також ми отримали кардіографи, також за кошти Світового банку, і глюкометри. Якими будуть відгуки в кінцевому результаті тих, кого це напряму стосується, варто сподіватися, що позитивними. Принаймні, на цьому наголошують як лікарі, так і пацієнти. В Україні хочуть саджати в тюрму за напад на лікарів. Медиків пропонують прирівняти до поліцейських, інакше хвилю насильства не зупинити. У парламенті зареєстровані два законопроекти. За останні 5 років під час виконання своїх обов'язків 3 лікарів загинули, а 540 зазнали травм. Межу покарання пропонують визначити на рівні 12 років тюрми, залежно від ступеню фізичного насилля. Міністерство охорони здоров'я веде перемовини з Національною поліцією, аби та приїздила не на виклик тривожної кнопки, а одразу супроводжувала медиків, коли є підозри, що пацієнти неадекватні. Більшість українців вважають, що обрання поганого президента не їхня провина. Про це свідчать результати дослідження, проведеного Інститутом соціології НАН України та Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Згідно з даними соціологів, 53,2% громадян вважають, що не несуть жодної особистої відповідальності за те, хто є президентом України. Ще 30,4% заявили, що їхня відповідальність лише часткова. 7,3% визнали, що несуть повну відповідальність за обраного главу держави. І 9,1% не змогли відповісти. Також більшість українців, 54,1%, переконані, що нічого не могли б вдіяти, якби уряд країни ухвалив шкідливе для них рішення. Протилежного погляду притримується майже 15,5% громадян. Інші або не відповіли, або вагалися.
На Тячівщині розпочато кримінальне провадження за фактом смерті немовляти. Нагадаю, там помер одномісячний хлопчик від переохолодження організму. У вкрай важкому стані привезла до лікарні його 17-річна матір із співмешканцем, який є батьком немовляти. Через декілька годин дитина померла в реанімаційному відділенні районної лікарні. У 17-річної горе-матері залишилося ще троє дітей. Першочергова кваліфікація за статтею 166 Кримінального кодексу України, тобто злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Місцева прокуратура тримає хід до судового розслідування, яке здійснюють слідчі Тячівського відділку поліції під процесуальним контролем. В ході слідства буде встановлено, хто саме винен у смерті дитини. Далі інформація про ще одну подію, яку я та мої колеги не змогли залишити поза увагою у випуску програми «Час» 22 грудня. На Закарпатті викрито слідчого поліції при отриманні хабара. Встановлено, що правоохоронець вимагав та отримав 300 доларів США від закарпатця за непритягнення його до кримінальної відповідальності у провадженні про незаконний збут наркотичних речовин. Також встановлено ще одного посібника цього слідчого, який також займає посаду старшого слідчого слідчого управління ГУНП в Закарпатській області. Наразі в рамках кримінального провадження з першочерговою кваліфікацією за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тобто вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою, триває подальше досудове розслідування. Викрадену нафту «Укртранснафти» зберігали на території одного із санаторіїв. Як зазначається на сайті компанії, 22 грудня представники Національної поліції разом із Службою безпеки акціонерного товариства «Укртранснафта» виявили на території санаторію підпільну базу для зберігання викраденої з магістрального нафтопроводу «Дружба нафти». Як повідомляє прес-служба, відкачку сировини зловмисники здійснювали через врізку до другої черги обвідного нафтопроводу «Броди Держкордон» неподалік Мукачева, яку спеціалісти товариства виявили за результатами проведення внутрішньотрубної діагностики та ліквідували 21 грудня. Попри беззаперечні докази зловмисних діянь, охорона здравниці уперто відмовлялася надавати доступ на її територію. Через декілька годин його все ж таки отримали. Під час огляду пансіонату поліція та Служба безпеки компанії виявили в одному з приміщень 4 гумові резервуари та насоси для перекачки нафти. Найбільший із резервуарів – 25 метрів кубічних, повністю заповнений викраденою нафтою. Інші по 10 метрів кубічних, заповнені наполовину, йдеться у повідомленні. Цьогоріч нелегальних мігрантів поменшало вдвічі, повідомляють мукачівські прикордонники. За порушення законодавства з прикордонних питань притягнуто до відповідальності понад 3194 особи. Накладено стягнень у вигляді штрафів на загальну суму 4 мільйони гривень. Протягом року проведено ряд цільових заходів із суміжною стороною та правоохоронними органами. У результаті активність нелегальної міграції знизилася в два рази. За звітній період 2018 року затримано у 18 випадках 51 нелегального. За аналогічний період 2017 року в 43 випадках затримано 99 осіб. За поточний рік через пункти пропуску пропущено 1 830 000 транспортних засобів та 6 мільйонів 342 тисячі осіб. З них на в'їзд 3 мільйони 920 тисяч осіб та 892 тисячі транспортних засобів. На виїзд 3 мільйони 249 тисяч та 938 тисяч транспортних засобів. Новенький мікроавтобус подарував уряд Угорщини Свалявському обласному дитячому будинку. Наразі в закладі 4 автомобілі, в одного з яких термін експлуатації вже давно зійшов. Потребу у новому транспорті відчували давно. Деталі розкаже моя колега Тетяна Легаза. В обласному дитячому будинку Сваляві виховують 110 дітей. Мало не щодня їх доводиться возити то до обласного центру, то до дитячої лікарні Мукачево. А серед дітей є й з інвалідністю. У користуванні всього 3 автомобілі. Один з них – ось ця старенька Тойота, яка вже геть не пристосована до перевезення. Один сучасний зовсім засіб, Mercedes Sprinter, він має, ну, на даний 20 років має, але машина в дуже гарному технічному стані. Він виконує потреби, це є мій службовий автомобіль. Є ще Toyota Hiace 93-го року, пробіг 612 тисяч кілометрів, і вона має 25 років, вона 93-го року, тобто машина фактично використала повністю свій ресурс. Будинок дитини перебуває на балансі обласної ради, коштів для забезпечення всіх потреб дитячого будинку нема. Тому після візиту та обговорення потреб закладу звернулись до сусідів по допомогу. Приїхав генконсул Бугайля Йожеф зі мною, ми подивилися, він сам переконався в тому, що ця потреба є і вона реально
може бути профінансовано. Звичайно, то, що допомагати, все добре, але найкраще допомагати діточкам, тим більше таким, яким, можливо, не так повезло в житті, як іншим, бо вони виховуються без піклування батьків, але тут дуже добрий колектив. На прохання уряд Угорщини відгукнувся одразу, тож мрія колективу здійснилася. Перш за все, я та головний лікар дитячого будинку підписали заяву про наміри допомогти закладу. В ній ми вказали, що підтримуємо та виконуємо домовленості, які ми досягли із керівником Закарпаття Геннадієм Москалем та державним секретарем Угорщини паном Левенте. Дякуємо. Всіх також привітали з прийдешніми святами та окреслили плани роботи на рік наступний. Їх вистачає, зокрема, полагодити дах закладу та навіть для зберігання дров. А потреби в додаткових транспортних засобах в дитбудинку вже нема. Обласний дитячий будинок, що знаходиться у Сваляві, до діток із цінними подарунками завітали представники Державної виконавчої служби. Крім матеріальних презентів, дітлахи отримали те, чого чекають найбільше – уваги та любові. Детальніше про свято для дітей в наступному сюжеті. У обласному дитячому будинку наразі проживає 110 діток віком від кількох місяців до трьох років. Малята вірять у диво і зимових свят чекають з нетерпінням. Для них день той Миколая – той єдиний день у році, напевно, який вони чекають більше всіх. До Дня Святого Миколая вже традиційно малята отримують подарунки від Державної виконавчої служби. Сьогодні отримали солодощі, електричні плити, праски та інші необхідні речі. Це вже традиційна наша співпраця з ними. Ми намагаємося їм допомагати, тому що тут саме знаходяться 110 діточок до трьох років. І ну, ми намагаємося їх підтримувати і якби таке шество над ними проводити. Сьогодні у дитячому будинку ми передали подарунки, цукерки, так само плитки електричні, те, що їм вкрай необхідно. Хоча дітлахи радіють солодощам та подарункам, найбільше цінують увагу і любов від гостей будинку. Дітки, напевно, більше всього солодощем радіють. Солодощем, печем, фрукти, дітки в нас більше всього. Але вони радіють, я хочу сказати, що не все заключається тільки в тих же солодощах чи тому же печиву. Часто діти, вони хочуть і радіють тому спілкуванню саме із які приходять. Державна виконавча служба постійно підтримує тих, хто зростає у цьому закладі і намагається надати будь-яку допомогу. Вони в нас не перший раз і постійно нас підтримують. Що там казати, отримали ми у червні не без їхньої допомоги «Мерседес», «Мікроавтобус». Дарували були від обласної ради, але я знаю, що при їхньому безпосередньому участі. Також діткам із дитячих будинків у цей день побажали радісних та щасливих свят. У Словаччині сталася дивна аварія в стилі фільмів Голлівуду. Чоловік, який керував автомобілем BMW, на значній швидкості заїхав на перешкоду перед тунелем, яка спрацювала як трамплін. В результаті сталася ДТП, за яку водій вже отримав прізвисько Бетмен. Як з'ясувала поліція, водієм виявився 44-річний мешканець міста Бардейов. Він отримав незначні травми, в автомобілі був один. Проба на алкоголь виявилася негативною. Відео за лічні години набрало більше 1,5 мільйона переглядів. В Ужгороді вперше провели змагання із футзалу. Участь у них брали 15 команд із усієї України. Особливістю турніру є те, що футболісти – це гравці з вадами слуху та мовлення. Хто ж став переможцем, знають мої колеги. Близько 15 команд з різних областей України змагаються за перші в чемпіонаті України з футзалу. Особливість цього турніру, що участь приймають і спортсмени з фізичними особливостями. Вперше ми приймаємо на теренах нашої області чемпіонат України по футзалу серед спортсменів з вадами слуху та мов. Практично зібралися всі сильніші команди, які культивують не лише великий футбол, а й футзал. Один з гравців – закарпатець Михайло Полянський. Юнак з малку ганяє м'яча та мріє про високі здобутки в футболі. Thank you.
важливих змагань спортсмени сумлінно готувалися, адже на турнір чекали 2 роки. Сильніші приїхали. Некоторі зборники, які грали чемпіонат міра Європи по футзалу. Давно не проводили футзал. В прошлом году не было, 2 года не проводили. Сейчас впервые проводили в Ужгороде. И организация очень хорошая, 2 зала, отлично, никаких проблем нету. На площі Поштовій у Тячеві урочисто запалили вогні центральної ялинки. Це традиційне свято, яке вже в котрий рік організовує міська рада для дітей та дорослих, для місцевих і гостей краю. Більше про атмосферу цьогорічного дійства розкажуть мої колеги. 1, 2, 3, ялинку світи, ваші оплески! Починаючи з Дня Святого Миколая, новорічними вогнями світить ялинка і у місті Тячів. Традиційно запалюють зелену красуню 2 янголи – вихованці дитсадків та учні шкіл об'єднаної тячівської громади. Що стосується самої ялинки, то, як каже заступник тячівського міського голови Іван Клебан, її у лісі цього року не вирізали. Ми в цьому році ялиночку не вирізали в лісі. У нас була ялиночка в межах нашого міста, яка вже ставала деякій мірі аварійною. Трошки треба було її і так забирати. Ми її забрали, встановили і використали з такою ціллю. Купилися деякі ще гірлянди, відновилися, деякі грушки. Кожен рік ми поновлюємо. Ну, сама за себе покаже вам ялиночка. Серед інших нововведень – це розіграші, що спрямовані на благодійність. Цього року до доброї справи долучилося чимало містян. Ми стараємося зібрати чим більше грошей для діток, для сиріт. Ми такі напекли пряники це в садочку і продаємо їх. Ну, не знаю, скільки вилучимо, бо це благодійна акція. Хтось дає більше, хтось менше. Десь порядка 80 пряників ми спекли, але вже лишилося небагато, трошки. Також на свято завітав зірковий гість, відомий титулований український борець греко-римського стилю, чемпіон та призер змагань світового рівня Жан Беленюк, який у складі збірної України перебуває на навчально-тренувальному зборі у Шаяні. Серед планів спортсмена у місті Тячів не тільки привітати краяни святами, але й зустрітися із маленькими спортсменами. Напевне, буде якась зустріч з дітьми, з борцями юними, які хотіли нас бачити. А взагалі дуже добре, і всіх, користуючись нагодою, хочу поздоровити зі святом Святого Миколая. Щодо традиційного, то саме у це свято, День Святого Миколая, у Тячеві вже котрий рік запалюють вогні міської ялинки. Для багатьох містян це свято дуже важливе. Запалити, звісно, ялинку. Для мене лічно це свято з дитинства, дуже радісні подарунки. Святий Миколай приносить всім, у нас так і надалі традиція. Пішли подивитися на виступ дітей. Подивитися, як мені свято гарно виступають діточки. Це великий праздник. Святий Миколай – це великий праздник. В День Святого Миколая у місті не тільки запалили ялинку, але і урочисто відкрили міську ковзанку. Учні Тячівської школи номер 2 підготували з цього приводу ціле шоу на ковзанах під назвою «Легенда про Тячів». Долучилися до святкової програми цьогоріч не тільки дітлахи міста, а й цілої об'єднаної територіальної громади. Співали, танцювали та дарували присутнім святковий настрій. Засвічувати новорічними вогнями ялинку стало хорошою традицією і в Виноградові. Крім зеленої красуні, там збудували резиденцію Миколая Чудотворця, якого вже днями змінить Дід Мороз. Більше про святкову атмосферу розкажуть мої колеги. До центральної площі Виноградова, де кожного року встановлюють новорічну красуню, на урочисте відкриття завітало чимало гостей. В основному це були молоді сім'ї зі своїми дітками, які понад усе чекають на Новий рік та полюбляють різдвяну казку. Дуже приємно, що в нашому місті от так шикарно. Я думаю, не помилюся, що висловлю думку всіх жителів. Воно дуже цікаво, казково. Найпершим до дітей приходить Святий Миколай. Саме він зі своїми добрими помічниками здійснює бажання дітей та приносить щедрі подарунки. Протягом новорічних свят у маленьких відвідувачів буде можливість розказати, які саме подарунки вони бажають отримати під ялинку і що бажають для своїх родин.
Головна інтрига для дітей і дорослих, кажуть організатори святкового заходу, це однозначно будинок. Резиденція для Святого Миколая, якого незабаром змінить сам Дід Мороз. Та до казкової атмосфери відкрилище різдвяну ярмарку, де нагородян і численних туристів чекають традиційні святкові страви та гарячі напої. Дивлячися, як у хусті вона набуває популярності, як у тячої набуває популярності, у мукачі, у ужгоді. І тому до мене прийшла така думка, ідея, що треба створити виноградові. Будемо робити глінтвейни з запахом кориці, із лимончиками, з апельсинчиками, з яблучками. Так що будуть вина дуже класні і дуже такі розогріваючі, як це каже, не вина, глінтвейни, так називається. На феєричне свято завітав Святий Миколай, якого супроводжували помічники казкові ельфи. З радістю та захопленням його зустріли всі присутні, а особливо діти, адже він приніс багато подарунків. Після привітань Святого Миколая під оплески гостей новорічна ялинка запалала яскравими вогнями. Таким повідомленням я завершую випуск суботи, а вже завтра о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів» моя колега Вікторія Росул розкаже про таке. Нагородили капелани на варті душевного спокою війська, розмитнення, надходження та порядок проходження процедур, бюджетні сесії, рішення місцевих депутатів, газові питання, роз'яснення цифр у квитанціях. Посилюють на варті кордону. Свято наближається, Різдво християн західного обряду. Дякую вам за увагу, бажаю вам святкового настрою та тільки хороших новин. В студії для вас працював Євгеній Пасічник. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі. Бувайте!